Третій тиждень триває блокада кордону з Україною польськими протестувальниками. Від початку протестів жодних суттєвих компромісів досягнуто не було. А минулого тижня до польських перевізників доєдналися також і словаки. Їхні вимоги такі ж, як і в польських колег – повернення системи видачі дозвілів на перевезення для українських перевізників. Бо нібито вони не витримують конкуренції з українськими водіями. Тим часом Федерація роботодавців України оцінила збитки, які зазнає економіка України через блокування кордону польськими перевізниками у понад 400 мільйонів євро. А кожен день страйку польських перевізників на польсько-українських пунктах пропуску в середньому вартує одній компанії 1 мільйон гривень за підрахунками Федерації роботодавців України. Про те, чи можливо взагалі виконати вимоги протестувальників і як розблокувати кордони України та Європейського Союзу, говоримо сьогодні із Наталією Галецькою, депутаткою Львівської обласної ради, керівницею магістерської програми «Справа УКУ», яка є в нас в студії. Пані Наталію, раді вас вітати і слава Україні! Героям слава, доброго дня! Також скайпом долучається Євген Зборовський, голова Державної служби з безпеки на транспорті. Пане Євгене, вітання вам зі Львова, доброго вечора, слава Україні! Слава Україні! Вчора, героям слава! І перше запитання до вас, пане Євгене, яка зараз ситуація на пунктах пропуску із чергами? Чи володієте ви цією інформацією? Ну, ми були на кордоні. При Міністерстві інфраструктури утворено штаб, який займається, допомагає водіям, які опинилися в цьому скрутному становищі. Ми були безпосередньо на місці, спілкувалися з водіями, організовували роботу, доставляли їм допомогу, тому що водії вже там два тижні фактично заблоковані, їх не випускають, вони знаходяться в дуже важких умовах. Зараз ви бачите, вже мінусова температура, на дворі дуже мокро, подекуди в Польщі, так само, як і в нас зараз, лежить сніг. Тому ми були на місці і бачили, це величезні багатокілометрові черги з вантажівок, які стоять фактично посеред лісу, посеред поля, без жодних необхідних на це умов. І водії перебувають дійсно там в дуже складних умовах. Це тисячі вантажівок на кожному з пунктів пропуску, які зараз працюють чи є заблоковані. Тому ситуація дійсно дуже важка і критична. Пане Євгене, а чи змінилися вимоги протестувальників з польської сторони, чи принаймні вони є зафіксованими офіційно? Головна вимога протестувальників, попри інші, це те, що вони хочуть повернення дозволів для українських перевізників. Це вимога, яка не може бути виконана апріорі, тому що з початком повномасштабного вторгнення, повномасштабної агресії з боку Російської Федерації в нас заблоковані повітряні шляхи і, що найгірше, заблоковані фактично майже повністю наші морські шляхи. А саме до наших портів півдня країни йшла величезна кількість продукції, яка забезпечувала Україну. Величезна кількість продукції саме через ці порти виїжджала з України і йшла на експорт з нашої країни. Це був великий відсоток і для економіки, і зараз це неможливо. Зараз всі ці автомобілі їдуть переважно саме суходолом. Також їде залізниця, але залізниця і до повномасштабного вторгнення працювала практично майже на 100% своєї пропускної здатності. Тому головна вимога протестувальників – повернути дозволи. Тобто, що вони хочуть? Що хочуть польські перевізники? Чи так звані, я б навіть не казав, що це польські перевізники, тому що дуже мало хто з великих асоціацій польських підтримує цей мітинг. Це невелика кількість перевізників, які працювали на Росію, на Білорусь і зараз втратили там свій бізнес. І от вони зараз блокують Україну. Вони хочуть, щоб повернули 160 там, чи 180, чи раніше була квота 200 тисяч дозволів для перевезень України в Польщу. Це неможливо. Цього не вистачало до повномасштабного вторгнення. А зараз, коли заблоковані морські шляхи, це, звичайно, це нонсенс. Україні потрібно, щоб економіка працювала, потрібно товари вивозити, потрібно завозити імпорт, потрібно дуже багато товарів для відновлення, для будівництва, для того, що зруйновано в нашій країні. Ну, звичайно, це неможливо. До того ж, це не є рішенням України. Безвіз – це домовленість України з Європейським Союзом. І саме Європейський Союз надав Україні цю можливість. І ця домовленість, вона до червня 2024 року є актуальною. Більше того, я сподіваюся, я вважаю, що вона є для України надзвичайно важливою в майбутньому. Я сподіваюся, що вона буде продовжена і надалі.
Пане Євгене, ви сказали, що ви були на місці цих подій. Моє питання таке: як люди, вже більше там 2 тижнів триває ці протести, як люди дають собі раду там харчуватися, митись, врешті-решт якісь елементарні умови мають бути створені? Як вони? Люди дуже важко, тому що холодно. Тому що, щоб зігрітися, потрібно вмикати обов'язково пічку. Тому що люди не можуть нормально прийняти душ. Там немає цих умов. Люди не можуть нормально поїсти. Тобто вони їдять якесь сухе харчування, в якихось найближчих магазинах купують якусь там напівфабрикати. Для водіїв, в принципі, кілька днів проводити в своєму автомобілі і жити в ньому – це є нормальна практика. Але це кілька днів, це не 14-20 днів. Тому ситуація дуже важка, і ми, власне, от як їздили разом зі штабом, разом з асоціаціями перевізників, дуже дякую благодійникам, хто надав допомогу, і було багато тисяч наборів харчування, вода і пальне надані водіям. Власне, саме гаряча лінія Укртрансбезпеки, вона працює цілодобово, без вихідних, вона приймає дзвінки від водіїв, і якщо в них виникає якась проблема, ми цю інформацію збираємо і негайно передаємо в штаб, передаємо по координаторам, які знаходяться на місці, на кожному пункті пропуску є такий координатор. І ці проблеми, які виникають перевізників, ми максимально сприяємо тому, щоб вони якнайшвидше були вирішені. Але дійсно умови дуже важкі, але водії налаштовані серйозно, вони кажуть, що ми в жодному випадку не можемо піти на ті вимоги, ну, які просто є нереальними. Ми не зможемо піти на ці вимоги, Україна не зможе з такими обмеженнями, з поверненням до дозволів працювати в Європі. Одна з інших вимог, яку ці мітингувальники вимагають, вони хочуть окремий пункт пропуску для автомобілів на польській реєстрації, чи, наприклад, на реєстрації країн Європейського Союзу. Ну, що це, як не відкрита дискримінація, це, нам здається, неможливо таке задовольнити. Більше того, навіть якщо додатковий пункт відкрити, я думаю, українська сторона могла б піти на це, чому б ні, якби це був додатковий пункт, який би забезпечила, і польська влада змогла б це зробити, чому б ні, але перевізники, мітингувальники навіть на цей пункт наразі вже не погоджуються. Тому зараз така трошки патова, на жаль, ситуація. І збитки від цього всього отримують як і українські перевізники, так і ті, хто очікує вантажі, чи хто намагався відправити вантажі з Євросоюзу і до України. Ну, збитки тут для всіх сторін. Це невигідна ситуація, яка має припинятись якнайшвидше. Пане Євгене, в доповнення до мого попереднього питання, уточніть, будь ласка, куди саме водіям звертатися, якщо їм потрібна допомога в нашому ефірі, щоб люди обов'язково розповіли людям, які змушені чекати на кордоні. І друге питання, ну ці протести просто-напросто повинні закінчитися. Які ви бачите компроміси? Ми обов'язково маємо досягнути компромісу. Я знаю, що наш уряд, наш Міністерство відновлення – ледь не кожного дня спілкуються, ну, мабуть, кожного дня навіть спілкуються з представниками уряду Польщі, уряду Словаччини, з Міністерством інфраструктури Польщі і намагаються знайти ці шляхи. Проблема в тому, що мітингувальники, ось вони вимагають повернення дозволів і нічого більше іншого їх не задовольняє. Нічого іншого. Я сподіваюся, що представники Європейського Союзу теж активно включаться в цю історію і виступлять арбітром і дадуть якусь оцінку цій ситуації. Дуже дивно, що перекрита саме міжнародна дорога, яка дуже важлива для багатьох країн, і мітингувальники це роблять безперешкодно. Фактично, наразі ніхто не може прийняти рішення в Польщі, щоб цих мітингувальників, ми не проти мітингу. Україна демократична країна і поважає права польських громадян чи будь-яких інших країн на мітинг, на мирний протест. Але, мабуть, це не зовсім здорово, коли це відбувається на проїзній частині і блокуються дуже важливі логістичні шляхи. А щодо вашого питання, куди звертатись, то Укртрансбезпеки працює цілодобово, без вихідних, гаряча лінія. Я от зараз озвучу номера нашої лінії інформаційної підтримки. Це номер київський місцевий 044-350-4304 та номер мобільний 067-120-04-83. Можуть перевізники, хто опинився в складних умовах, звертатись. Ми обов'язково цю інформацію передамо до тих служб, які зможуть допомогти в тій чи іншій ситуації.
Дякуємо, пане Євгене. Євген Зборовський, голова Державної служби з безпеки на транспорті, долучився скайпом до нашої розмови. А ми повертаємося в студію телеканалу «Перший Західний». І в мене запитання до Наталії Галецької, депутатки Львівської обласної ради, керівниці магістерської програми «Справа Українського католицького університету». Пані Наталію, от ми вже не вперше і навіть в цій студії обговоримо протести на кордонах польських. Це спочатку були перевізники, потім аграрії, тепер ось знову перевізники. І знаєте, ми от говорили про те, що от давайте почекаємо завершення виборів в Польщі, і там далі все внормується. Зараз ми бачимо, що нічого не внормувалося. То все ж таки в цих протестах більше економіки чи більше все-таки політики, на вашу думку? На мою думку, економіка і політика тісно пов'язані. Насправді, вибори в Польщі не закінчились, тому що місцеві вибори мають відбутися в квітні 2024 року. Тому фактично це є міжвиборчий період. Це перше. Звичайно, навіть є публічно доступна інформація, що в протестах прослідковується певна політична складова, називаються певні політичні сили, зокрема, це конфедерація, така радикальна це партія. Ультраправа і ультраправа, радикальна. Дехто навіть її називає проросійською політичною силою в Польщі, яка буцімто стоїть за цими протестами. І це є однією з причин, чому власне польська влада, яка наразі не має монополії, тобто жодна з політичних сил не має монополії на владу, остерігається розганяти ці протести. Але в цьому є також і економіка, тому що насправді в Україні між Україною і Польщею, і Словаччиною є давній конфлікт щодо транспортних дозволів, і його причина насправді глибинна. Вона сягає аж 2014 року, коли змінилися торговельні потоки. Раніше, на базі двосторонньої угоди видавалася рівна кількість дозволів між Україною і Польщею. Чому? Тому що полякам було вигідно експортувати свої товари аж до Росії і на схід, а українцям відповідно в Європейський Союз. І існував паритет, і він був економічно зважений, він був збалансований. Як тільки Росія почала нападати на Україну, відбулася окупація Криму. Звичайно, що торговельні потоки змінилися, і полякам не така потрібна велика кількість дозволів. І вони почали їх видавати менше, але українцям кількість дозволів була потрібна навіть більша, тому що тепер у нас експорт весь здійснювався з Європейським Союзом. І, звичайно, переговорна позиція була сильніша в Польщі. Угу. Треба розуміти, що українські перевізники і польські перевізники – це природні конкуренти. І українські перевізники в цій конкуренції виграють. Чому? Тому що в нас нижчі соціальні умови, ми бідніша країна. У нас нижча оплата праці, відповідно, нижча вартість послуг. Абсолютно вірно. І тому ми в цій конкуренції, ми можемо перевозити дешевше, відповідно, будуть наймати нас. І тому тут економіка теж присутня. І саме тому одним з компромісів могло би бути підняття соціальних і рівня соціальних вимог і трудових прав українських перевізників чи осіб, які працюють на українських перевізників, до рівня польських перевізників. Тобто штучно зобов'язати, наприклад, встановити зарплату усім водіям на певному рівні чи забезпечити там довшу відпустку. Таким чином просто здорожчити вартість перевезення. Я все ж таки про політичний слід. 21 листопада почалася блокада на пункті перетину кордону з Словаччиною, Вишня Німецьке. Приєднання словацьких перевізників, а там, до речі, також відбулися вибори, і також за дивний збіг обставин до влади прийшла, її також називають проросійською партією на чолі симпатиком Росії Робертом Фіцо, який давно відзначався проросійськими гаслами. І ось тепер знову блокування кордону. Це співпадіння, збіг обставин, чи все-таки є якась співпраця? Це не співпадіння, є співпраця, тому що в 2024 році будуть також вибори в Європейському Союзі. В Європейському Союзі є такий давній альянс Франції і Німеччини. Німеччина як потужного економічного драйвера, Франція як політичного драйвера. Держави Центральної і Східної Європи, вони традиційно не мали такого політичного, потужного економічного впливу. І вони зараз спробують отримати своє шляхом об'єднання зусиль. Саме тому Польща об'єднується з Словаччиною і насправді наступною, можливо, буде Угорщина, котра дуже природньо би приєдналася до цих держав, для того, щоб спробувати, зруйнувавши єдиний ринок в Європейському Союзі, вибороти собі якісь права. На це все також накладається і потенційна реформа в Європейському Союзі, тому що Європейський Союз хоче відійти від системи консенсусу до системи більшості. В такому випадку не гарантовано, що Польща, чи тим більше Словаччина, буде мати ту більшість. І фактично вирішувати в Європейському Союзі буде Західна Європа. І оці всі спроби руйнування єдиного ринку – це є спроба. Це є політична боротьба всередині Європейського Союзу також. Єврокомісія, до якої якраз всі активно апелюють, вона просто говорить, що виконати вимоги протестувальників
неможливо. Чи варто очікувати, на вашу думку, більше активного втручання з боку цієї структури? Насправді дії протестувальників і бездіяльність польської влади однозначно можна кваліфікувати і як порушення угоди про асоціацію. Тому це теж зона відповідальності Європейської комісії, яка б мала втрутитись і забезпечити, що угода, яку вони підписували з Україною, це угода про автомобільний транспорт, має бути імплементована. І якщо Польща її не імплементовує, то як мінімум можна дії Польщі оскаржити в суді ЄС. Але знову ж таки, в Європі будуть вибори в Європейський парламент. Тому різких рухів від Єврокомісії, на мою думку, очікувати не варто. Я думаю, що в даному випадку доцільно взагалі подумати, які треті країни ми могли би залучити як посередники. Наприклад, це могли би бути Сполучені Штати Америки, тому що є безпекове питання, є поставки зброї і є гуманітарні поставки. Ці поставки блокуються через блокування кордону. Тобто це перестає бути економічним чи внутрішньополітичним питанням, це стає безпековим питанням. І лише посередництво третіх сторін, мені здається, в цій ситуації могло би допомогти якось цей конфлікт врегулювати. Є ще одні обставини, ще один процес, який, безперечно, от всі ці протести на це впливають. Як це може вплинути на початок процедури перемовин України про вступ до Європейського Союзу, який може відбутися, розпочатися ще навіть до кінця цього року? Насправді, я переконана, що буде політичне рішення про початок процедури перемовин. Чому? Тому що Європейський Союз, йому розширення природньо необхідне. Якщо він не розширюється, він помирає. Тобто, але перемовини можуть тривати таку тривалу кількість часу, що фактично ці процеси можуть відбуватися паралельно. Особливість перемовин є така, що в рамках усіх 35 розділах, по яких ведуться перемовини, вони об'єднуються в такі кластери. І зараз основна дискусія, з якого кластера ми почнемо? З простішого чи складнішого? Яку задачу ми розв'яжемо першу? Якщо ми почнемо з складнішого кластера, наприклад, там сільське господарство, транспорт, ну то ті перемовини і закінчаться фактично на своєму початку. Якщо ми почнемо з якихось простіших питань, то є навіть, можна навіть буде очікувати прогресу в перемовинах і одночасного блокування кордону. Тобто такий сюрреалізм, він навіть може бути можливий, допоки ми не дійдемо до справді чутливих питань. Але я тішуся, що в Україні бізнес-середовище доросліше є, хоче об'єднуватися і розуміє, що ці питання, які відбуваються зараз в Польщі і Словаччині, на них треба реагувати спільно, разом і захищати свої права вже зараз, інакше під час перемовин може бути пізно. І все ж таки, окрім підняття оплати праці українським перевізникам, українським водіям, які ви бачите можливості точки дотику, консенсусу, як можна вирішити це питання, оскільки ми бачимо, що польська влада, принаймні до формування уряду, не особливо бажає втручатися в цей конфлікт. Єврокомісія також дещо відсторонилася від цього. Що далі? Як може вирішуватися це питання? Насправді є багато способів. Можна, наприклад, придумати якийсь компенсаторний механізм польським перевізникам, умовно порахувати заробіток і так далі, і виділити субсидії чи з Європейського Союзу, чи навіть умовні субсидії з бюджету України, так чи інакше в нас є зовнішні позики. Тобто механізмів може бути придумано багато. Тішуся, що тут з'являється насправді дискусія про нові пункти пропуску. В цій жахливій ситуації, про те, що є... Погано, щоб на добре не звичайно, що ідея відкрити нові пункти пропуску мене невимовно тішить, тому що це те питання, про яке я згадувала неодноразово, і неодноразово ми писали листи до різних воєводств, тому, можливо, це навіть стане рушієм відкриття нових пунктів пропуску. Інший момент. Європейський Союз може перебрати на себе повноваження з відкриття нових пунктів пропуску. Чому зараз це питання є на рівні держав-членів, належить до їх компетенцій. Відтак виходить, що Європейський Союз нібито й має спільний ринок, нібито укладає угоди про асоціацію з Україною, але все виконання залежить від конкретних пунктів пропуску, за які відповідають конкретні держави-члени. І, можливо, буде досягнутий консенсус, що це повноваження буде передане на рівні Європейського Союзу. Але я все-таки вірю в посередництво, можливо, навіть і неформальне третіх держав з безпекових міркувань, тому що перекриття гуманітарних поставок, воно потягне надзвичайно жахливі наслідки. Дякуємо вам за цю розмову. Ми нагадаємо, що спілкувалися ми із Наталією Галецькою, депутаткою Львівської обласної ради, керівницею магістерської програми «Справа УКУ». А на завершення маємо коментар Вітона Ташкевича, координатора Poland Helps, гуманітарної компанії, яка доставляє в Україну допомогу. Він розповів, як через заблоковані пункти пропуску проїжджають вантажівки з гуманітаркою та продуктами і взагалі про своє бачення ситуації на кордоні.
дивіться, наша гуманітарна кампанія поставляє гуманітарну допомогу в Україну, в першу чергу в східні регіони, тому що там вона, звичайно, найбільше є потрібна. Сьогодні вночі приїхав бус з гуманітарною допомогою, він пройшов кордон за рекордні 20 хвилин. В п'ятницю заїхала фура з генераторами для Харкова і для Херсона, ціла фура завантажена генераторами. Це було вже трошки довше, але це теж були стандартні там 4 чи 5 годин. Тобто, на щастя, протестувальники на даному етапі пропускають гуманітарні вантажі. Так само, наскільки я розумів, вони пропускають продукти харчування, щоб вони просто не зіпсувалися на кордоні. Якщо дивитися медіа, дуже часто так само не тільки українські, але теж і польські, складається враження, що всі журналісти роблять, власне, акцент на оцих протестах. І може скластися враження, що оці протести, вони мають 100% суспільну підтримку. На мою думку, це так не є. Тобто навіть серед перевізників та вибірка протестувальників не є репрезентативною. Це невеличка частина. І знову ж таки сказати, що вони відстоюють польську позицію, не можна. Тому що це є позиція їхніх фірм. Можливо, вона не є якоюсь там захмарною, можливо, вона є обґрунтована, тому що ці конкретні фірми, вони втратили якісь контракти. Але інші цілком можливо здобули. І ми маємо розуміти, що Польща – це дуже важливий торгівельний партнер України. Україна не так давно ще піднялася в рейтингу іноземних ринків для польських виробників. Наскільки я пригадую, це по експорту вже 8-й торгівельний партнер. І відповідно, коли відбуваються такі протести, втрачає теж польський бізнес, польські виробники. А це сотні підприємців і сотні тисяч працівників, та які не можуть вчасно поставити свою продукцію до споживачів в Україні. І відповідно, на мою думку, отакі речі, як агроунія, там проблема зерна, як от зараз транспортна проблема, так, це є локальні точкові проблеми, які треба вирішувати. Але сказати, як іноді можна зараз прочитати в інтернеті, що там польсько-українські взаємини впали до плінтуса, зовсім так не є. Я теж хочу сказати, що економічно, геополітично і Україна, і Польща, вони, можна сказати, приречені на те, щоб співпрацювати і разом досягати успіху.